Лайв-студія знову з вами. І цієї години будемо говорити на освітню тематику. Одеським школам бракує 628 педагогів. Крім цього, нестача педагогічних кадрів зростає щороку. На цю важливу, актуальну тему будемо говорити з нашими експертами. Отже, до нашої студії завітали Ольга Квасніцька, депутатка Одеської міської ради. Рада вітати вас в нашій студії. Тетяна Петракевич, засновниця приватної школи. Добрий вечір. І Ігор Солодов, тренер з роботи з очільниками шкіл. Вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. Є питання і до вас, телеглядачі. Отже, на вашу думку, чому вчителі не йдуть працювати до школи? Два варіанти відповіді. Перший – тому що низька зарплата, або другий – тому що це не престижно. Будь ласка, голосуйте, висловлюйте свою точку зору і також свою позицію ви можете проговорити, додзвонившися до нас у прямий ефір 726-3326. Очікуємо на ваші дзвіночки. З питання інтерактиву пропоную розпочати нашу розмову. На вашу думку, Олю, з вас почнемо. Чому вчителі, закінчивши педагогічний виш, не йдуть працювати до школи? Ну, по-перше, низька заробітна плата. І дійсно, як ви сказали, престиж треба піднімати на рівні держави, престиж професії вчителя, бо від нього залежить майбутнє нашої країни. І, звичайно, проблема ще в тому, що ми так і не навчилися, я маю на увазі міста, любити грошима вчителя, бо крім поваги до прекрасної професії, до важливішої професії в місті, ми повинні також навчитися любити грошима наших вчителів, і це основна наша проблема на сьогоднішній день, яку треба вирішувати. Угу. Тобто це в комплексі. Звичайно. І відсутність мотивації, і, звичайно, матеріальне забезпечення, тому що всі ми хочемо мати добробут і достойно жити. Дякую, Тетяна. Ну, я думаю, що тут вопрос в тому, що ті, хто поступають на педагогічну спеціальність, дуже часто роблять це не тому, що потім хочуть працювати з вчителем, а тому, що більше нікуди не взяли. Опять же, нікуди не взяли. Очень низкий проходной балл, да, то есть в этом году он был 144 из 200, ну, для педагога это достаточно низкий проходной балл. И почему это происходит? Потому что действительно это не престижно. Да? Но если говорить про ваш опрос, да, то есть заработная плата и непрестижность, она, конечно, очень-очень и очень связана. Да? С другой стороны, как человек, работающий в этой сфере, я могу сказать, что проблема не только в заработной плате. Потому что на самом деле учителя, хорошие учителя, не так мало зарабатывают. И, в общем-то, ну, это уровень порядка там 400-500 там, долларов, да, ну, если мы говорим, да, такими европейскими мерами. Я понимаю, что это меньше, чем в тех же странах Восточной Европы, но, тем не менее, для экономики Украины это не такие маленькие деньги. Там есть другие проблемы. Сейчас от учителя требуется, ну, несколько иных компетенций, которые, к сожалению, в большинстве вузов, а если говорить про Одессу, в наших вузах педагогических, им просто, ну, не дают эти компетенции, им не учат. Вот мне интересно будет Игоря мнение на эту тему. Да, и здесь есть некий, конечно, страх. И учитель, если он хочет работать, он понимает, что он должен сам напрягаться, сам в себя вкладывать, много читать, много учиться, много проходить тренингов, семинаров, обучений. Зачастую это, если тем более мы говорим о коммунальных школах, о государственных школах, это за свой счет. А это уже намного сложнее. Но самое ужасное, что они просто не понимают, как это делается. Вот мое такое мнение. А что касается заработной платы, то мне кажется, что это не основной вопрос. Это миф, что учитель зарабатывает на мало денег. Але для того, щоб досягти рівня зарплати, скажімо, 500 доларів, так, то треба все ж таки вкласти на початку в себе, так, пройти не тільки академічний курс педагогіки, але й різноманітні тренінги, і тільки з роками, з вислуги років, можливо, досягти. Не зовсім так. Намного швидше це можна зробити. І, в принципі, вкладати себе потрібно не тільки в професії педагога. Ну, в любой другой профессии, если ты хочешь быть успешным, ты должен вкладывать в себя, неважно, чем ты занимаешься. Имея юридический диплом юриста, это не значит, что ты сразу будешь хорошо зарабатывать. Да? Точно так же юрист, там, медик, ну, медик может быть, опять же, да, больше бюджетная сфера, почему-то сразу ассоциируется не лучший пример, но тем не менее, да.
То есть в себя нужно вкладывать всегда. Вот почему-то у педагогов это вызывает какое-то удивление. Почему? Ну как, я же выучился, да, все, могу идти работать. Ну и очень низкое качество образования. Это то, что сразу, именно педагогического образования, это то, что сразу делает их там на несколько ступенек вот, ну, вот в сфере профессионалов ниже. Но в принципе за 2 года, вот по моему опыту, можно выйти на уровень заработной платы 12-14 тысяч абсолютно спокойно, если ты любишь свою работу и готов развиваться в этом. Игорь? Во-первых, я хочу поблагодарить в вашем лице 7-й канал, что вы подняли эту тему, потому что все те новости вечером, которые сегодня будут показывать и ваш канал, и все остальные каналы, я думаю, что это всего лишь следствие того, как взрослые когда-то обучили детей. И тема очень важна, актуальна. Я думаю, что с каждым годом она будет все время более набирать актуальности. И если мы говорим о том, почему учителя не идут в школы, я бы сказал, что это всего лишь... Это важный вопрос, но это вопрос следствия. Почему? Потому что тот вопрос, который меня интересует, это почему учителя уходят из школ. Потому что если мы говорим о том, что не хватает нам кадров, да, это не потому, что кто-то не пришел, это еще потому, что кто-то ушел. В моем понимании происходит, я называю это для себя, буллинг учителей. Потому что если нужно поправить и дать определение термину буллинг, это, по сути, поведение, которое обычно производится для того, чтобы кто-то доминировал над кем-то психологически или физически. Вы имеете на увазі тут саме адміністрацію шкіл? Я имею в виду, смотрите, обычно вот есть такие веселые картинки, которые ходят по социальным сетям, и перед школой как раз вот много-много именно по школьной тематике появилось снова в интернете, в Фейсбуке и прочее. И там, например, есть одна из таких картинок, это если, например, ребенок 20-30 лет назад не сделал домашнее задание, то с него спрашивали, где домашнее задание, почему ты не сделал. Сейчас у учителя спрашивают, почему вы не научили моего ребенка, он не знает. Поэтому давление идет со стороны родителей, давление идет со стороны коллег, потому что те преподаватели, которые, например, хотят вкладывать в себя, они хотят, они чувствуют, что важно меняться, что нужно менять форматы работы, нужно другое какое-то отношение делать к детям, к родителям и так далее. Они начинают ездить по конференциям. Есть, слава богу, в Украине появляется достаточное количество. Это можно сделать за бюджетные средства. И когда они возвращаются, им часто коллеги не дают возможность развернуться, потому что это что означает? Это означает, что они повышают планку профессионализма по всей школе. И я тоже, который не ездил на эти конференции, должен буду делать то, что я, ну, не очень хочу. По сути, вопрос, почему я должен надрываться или делать что-то, да, за те же самые условия. Ну и, конечно же, вопрос администрации, потому что директора часто создают такую определенную культуру. Мы вообще живем в такой культуре с вами, когда, вы же знаете, там, не выпендривайся, не вылезай, сиди, делай как обычно, и все будет хорошо. Вот. Поэтому те люди, которые хотят, правда, изменяться, они уходят из школ, и они уходят в частные школы, потому что они понимают, что там можно сделать. Я знаю учителей, которые сами создают школы, либо сами начинают заниматься репетиторством, например. Да? Поэтому, смотрите, мало того, что мы наберем новых учителей в школу. Вопрос стоит в том, как сделать так, чтобы они там остались. Как сделать так, чтобы они были замотивированы, чтобы они были вовлечены, и они хотели, правда, работать. А для этого это означает, что важно работать в том числе с той культурой и средой, которая находится в самих школах. Ольга, чи погоджуєтеся ви з думкою Ігоря про те, що існує проблема в Одесі саме відтоку кадрів з державних шкіл до приватних або до приватного викладання, просто репетиторства? Ну, звичайно. Ну, по-перше, я хочу не погодитися з приводу того, що якщо у нас викладач розпочинає свою роботу, то середньомісячна його заробітна плата – це 3400, і це без надбавок, і вислуг років, да? І це дуже низька заробітна плата, звичайно, вона не мотивує наших нових вчителів, молодих вчителів розпочинати цей шлях, тому вони навіть і не йдуть.
Щодо тих вчителів, які знаходяться в комунальних закладах, дійсно, я погоджуюся, що існує проблема булінгу, бо, ви знаєте, у мене четверо дітей, і ми ходимо в заклад комунальний, де я бачу проблему наступну, що якщо вчитель не буде, на жаль, здавати той перелік грошей чи там чи ту суму, на яку розраховують директора, керівництво школи, то у нього є вже певні проблеми. І це не є нормальною, тому що ми знаємо з вами, що благодійні фонди – це внески, вірш, благодійні внески – це вибір батьків, вони хочуть, допомагають. На вчителя це жодного разу не повинно впливати. Але чомусь питання оснащення стається і капітального ремонту, чи це і тим, ремонту в класах стає проблемою вчителя. Це тобто не повинно бути так. Викладач займається господарськими питаннями. Звичайно. І от це таке давління на русскому язык, я вже скажу, конечно же, имеет значение, и его не должно быть однозначно. Крім того, я хочу знову ж таки зазначити, що у нас повинна бути програма мотивації вчителя вчити. Бо, дивіться, ми закупили інтерактивні дошки, мультиборди закупаємо, ми звітуємо. Я навмисно взяла таку, в нас є брошурка дуже гарна. Ми приєдналися до ініціативи ЮНІСЕФ «Місто дружніх дітей та молоді», де тут показали наші досягнення. І безпосередньо тут вказано, скільки чого було закуплено, скільки чого було відремонтовано, скільки наших вчителів отримали відповідні, кількість вчителів, які отримали відповідну винагороду. Звичайно, це не така велика кількість, як хотілося нам би, але проблема в наступному, що вчитель буде мотивований не тільки тим, що йому будуть винагороду платити, а якщо в його класі буде класна лабораторія, якщо це хімія, да, то це просто неймовірна хімічна модернізована лабораторія чи вчитель фізики, який буде мати все необхідне. Але, на жаль, це повинно хто зробити? Це не вчитель і не батьки. Це повинні зробити безпосередні чиновники, які працюють, які роблять відповідні бюджет запити, і, звичайно, ми повинні цей запит виконувати. І коли буде оця атмосфера безпосередньо успішного вчителя, до якого є повага, в якого є комфортні умови навчання, який не буде думати, як зібрати з батьків кошти і принести директору і сказати, ось я виконав цю норму місячну, не буде думати, де взяти лінолеум і там парти відповідні, то, звичайно, він буде мотивований вчитися. Розумієте? Бо дійсно я згодна, що ми кожний день ми себе налаштовуємо на те, що ми повинні вчитися. Кожне наше життя все полягає в тому, що ми повинні вчитися, навчатися і себе, і інших. Тому я, як викладач вищої школи, розумію також, що вчителю треба бути мотивованим і розуміти, що підвищення його кваліфікації – також його завдання. І коли ми закупали інтерактивні дошки Мозабук своєю інноваційною програмою і намагалися показати, що, от, будь ласка, їдьте в інші міста, де це працює. Я знову ж таки хочу привести приклад Львова, бо була там і бачила, як працюють з цією програмою Мозабук вчителі, як вони пишуть контенти відповідні. Я дуже хотіла, щоб і наші вчителі просто їхали безоплатно, бо це була можливість навчатися там. Але, на жаль, не всі вчителі поїхали, не всі вчителі пройшли це навчання, де й не всі в школах є ця програма. Інноваційна програма, яка допомагає учню, мотивує учня вчитися, а вчителя мотивує вчити. А наскільки є проблема в школах так званого змагання за ставки? Знаємо, що добре, старі кадри, скажімо так, тримаються за свої місця, і ті самі молоді викладачі не завжди потрапляють у школу, тому що вчитель суміщає одну, дві, півтори ставки, аби знову ж таки заробити більше грошей. Ну, я не досліджувала ще це питання, але я впевнена, що проблема для молодих людей існує, молодих вчителів існує. Це знову таки залежить від, знаєте, зв'язків з дирекцією, на жаль, з департаментом освіти. Це однозначно все існує. Це нікуди не ділося. Але якщо ми говоримо про бажання все ж таки зробити конкурентно здатною посаду вчителя, так, ми повинні, звичайно, над цим всі разом працювати. І це не тільки департамент освіти, це не тільки адміністрація шкіл, а це і батьки. Бо бачите, яку займають батьки позицію? Я маю на увазі батьківські комітети. Щоб їх дітей не трогали, вони собі гарнесенько все там собі закривають питання, збирають кошти. Хто хоче, здає. Той здає, хто не здає, там є відповідний булінг і на батьків здійснюється, бо до мене дуже багато звертається батьків, які не задоволені
задоволені цими зборами, а ці збори продовжуються. І, звичайно, в цьому випадку нам дуже важливо допомагати з позиції ще і батьківських комітетів. Батьківські комітети повинні бути перетворені не на зібрання коштів, а повинні мотивувати, якщо ми хочемо допомагати в просвітницькій діяльності школи, то це треба на якісь лабораторії, на якісь мастер-класи творчі, які будуть допомагати дитину просто розвивати її індивідуальність і творчі її навики. От в цьому напрямку я вважаю, що дійсно треба здавати кошти і допомагати. Але ні в якому разі на оснащення, на мультиборди, на інтерактивні дошки, на телевізори, на парти, те, що відбувається зараз. Тетяна? Ну, мені кажется, что тут комплексная проблема. Я сразу скажу, что у молодых учителей и у выпускников всегда есть выбор. Они могут после университета зарабатывать сразу 6, минимум 8-10 тысяч гривен. Да, и получать опыт, пусть даже в частных учебных заведениях и так далее. То, что учителя уходят из государственных школ в частные школы, это тоже миф. Огромное количество учителей, которые, да, реально, там, их, допустим, официальная заработная плата намного меньше, чем заработная плата в частных школах, они оттуда не уходят. И это тоже большой вопрос, почему. При том, что действительно, ну, разница колоссальная. И вопрос не только в заработной плате, а действительно в том, что в частной школе учитель – это учитель, и его задание – учить, воспитывать детей, развивать их и так далее. А в государственной школе, в коммунальной школе учитель должен быть хозяйственником, должен уметь работать с родителями, да, то есть есть такое прям вот выражение, то есть плохо работаешь с родителями, хорошо работаешь с родителями и так далее. И для меня, например, всегда загадка, да, почему при таких, в общем-то, кабальных условиях, ну, для меня лично нечеловеческих, да, вот я не понимаю, они не уходят оттуда. Наверное, все-таки проблема в том, что есть какой-то миф по поводу вот профессии учителя, что вот они, вот есть вот одни, все остальные профессии, а есть профессия учителя, да, и вот мы какие-то вот учителя, вот они какие-то особенные. Да, вы особенные, ребята, но точно такие же, как финансисты, точно такие же, как юристы и все остальные. Вот мне кажется, что когда мы избавимся от вот этого вот мифа, что вот учителя — это что-то такое особенное, и на них не дунуть, не посмотреть, ничего, да, то есть когда мы, я думаю, я все-таки надеюсь, что Игорь меня поймет, будем относиться к учителям как к сотрудникам, да, любой компании, и будем вот какой-то управленческий такой, современный управленческий подход к ним использовать, развивать их таким образом, учить их коммуницировать вообще, разговаривать. С этим же огромная проблема вообще с учителями, понимаете? То есть он может прекрасно знать свой предмет, но вот у меня такое часто бывает на собеседованиях. Этого уже недостаточно. Этого уже недостаточно. Да, этого недостаточно. Он не умеет разговаривать, и это катастрофа. Але ваша думка повністю дисонує з думкою Ігоря щодо... Тому що ви говорите, що більше все ж таки булінг вчителів, що їх цькують, і а ви говорите, это що на вчителя, як і раніше, дивляться як на святу людину, яка ось, але з відповідальністю. Не совсем так. Тобто у учителя є ожидання. Завищені, да. Тобто проблема в тому, що, от, кстати, чому учителя ще не йдуть в частні школи? У них є страх, что с них будут спрашивать, как в частной компании, да, и это нормально. Научил, не научил, в державных, да, школах можно... Можно сочкануть, да, и знаете такое. Да. Хотя, да, есть рейтинги, есть давление администрации, есть буллинг со стороны администрации, в том числе, не без этого, да, но тем не менее, вот все-таки, мне кажется, страх перед родителями и перед тем, что кто-то померяет их эффективность, а в частных школах без этого просто невозможно, потому что, ну, то есть, да, другой подход, конкуренция, свободный рынок. И вот в этом вся проблема. И тут, конечно, мне кажется, что когда мы наконец-то выйдем на вот эту вот пресловутую автономизацию школ, да, когда будет введен принцип «деньги ходят за ребенком», когда директорами школ станут управленцы в первую очередь, не хозяйственники, не прорабы, не бывшие просто там заслуженные учителя, этого недостаточно. Да, нужно понимать, чем ты занимаешься. Но для этого не обязательно быть там лучшим учителем или заслуженным учителем. Да. Я, например, не педагог, да, но тем не менее, да, то есть я создала школу, в которой там
по моему мнению, не только по моему, происходит, а все достаточно эффективно. Я в большей степени управленец. Когда вот это все произойдет, система начнет выравниваться. Сейчас она, ну, какая-то искаженная, какая-то даже иногда извращенная, понимаете? Тобто учитель... навіть не перехідний стан, а такий викривлений. Ну да, это, наверное, следствие вот этих вот достаточно быстрых, я все-таки считаю, изменений в сфере образования. Мы очень резво так начали менять нашу систему, это очень хорошо, но сейчас мы все чувствуем боли в разных местах. И там больно, и там больно, и тут мы не успеваем, и там не успеваем. Сейчас такое немножко хаотичное движение, но чем скорее мы введем все-таки вот этот вот принцип свободной конкуренции, тем лучше будет качество услуг, тем серьезнее учителя будут подходить к своей работе, тем, соответственно, престижнее станет работать учителем. То есть там уже система выровняется. И там уже и деньги пойдут совсем другие, потому что автономизация школ, она предполагает и более эффективное использование школы. И там уже будет понятно, почему, скажем так, одной школе хватает денег, а почему другой не хватает. Либо плохо учите, либо тут уже местные власти четко, тут будет четко видно, да, что вот, вот этой школе дали, а этой не дали. Да, сейчас же так происходит. Кому-то регулярно дают деньги на капитальные ремонты, да, и обновление, допустим, методической базы, а кому-то там десятилетиями ничего не дают. И тоже непонятно, почему. А здесь все четко будет, але, есть правила. Тут таке питання, напевно, до Ігоря. Тут чи це питання саме до очільників шкіл, які виборюють, так, якщо директор хоче свою школу, ну, привести до нормального рівня, то він буде ходити і виборювати гроші. Ну, це очень утомляет. Це не завжди так, тому що домовленості існують негласні. На жаль, одній школі можна, іншій дійсно не можна. І ми це бачимо по тим бюджетним запитам, які робляться. Але я хочу сказати, для нас дуже важливо побачити, от я намисно взяла, це був зроблений рейтинг 100 шкіл. В лютому 2019 року був опублікований. І ось для нас показник діяльності роботи наших шкільних закладів. Три школи тільки війшло в сотку з Одеси. І це нам вирок. Це не вирок навіть викладачам, ну, будемо говорити, вчителям, да? А це вирок всім нам, всій системі, я згодна, яка всі ці роки, в принципі, робила так, щоб цю систему розвалювати, і навіть ті реформи, які заявлені, вони не стали ефективними, бо дійсно це не той темп, який ми взяли. Нова школа з'явила, показала не ті результати, на які розраховували, бо знову ж таки корупція, схеми. І знову ж таки, непрестижність роботи вчителя – це номер один. Крім того, я хочу сказати, що у нас з вами немає дійсно програми, яка б допомагала вчителю, допомагала саме матеріально з позиції заохочення його вчити. Бо я бачила у Львові прекраснішу програму, де вони на сьогоднішній день провели 54, тобто відповідний конкурс, 54 вчителя отримало по 25 тисяч гривень за те, що вони являються успішними і вони вибороли своє це право. Хоча розраховували на 100 вчителів, розумієте? А у нас ще, у нас не зрозуміло, скільки 18, тобто дається кількість 18 вчителів, але скільки вони отримали? Ніхто не знає, тому що, знову ж таки, в тій програмі заложені копійки, і це не те, що мотивує. І ви розумієте, коли ми бачимо, мали б цю мотивацію, вчителі б самі між собою вже б розуміли, що конкуренція. Є конкуренція, що є бажання, що є мотивація, і що ніхто, не департамент, розумієте, не буде там на них давити. Що це буде чесно, прозоро, бо ведуть і батьківські комітети, і громадські організації, які мають довіру до їх роботи. І, можливо, релігійні організації для того, щоб це дійсно зробити престижним і показати, що місто дійсно дбає про своїх людей, викладачів, які дійсно дають нам... Ну, це наше майбутнє, слухайте, це наші діти. Якщо ми цим не розпочнемо перейматися по-серйозному, а не так, знаєте, ця програма, її також взяла, вона є практично, ну, декларацією. От і все, ви можете всі на сайті Одеської міської ради з нею познайомитися, ті кошти, які закладені на мотивацію вчителя, на стимулювання, да? І ті кошти – це незначні кошти, звичайно. Ігоре? Я думаю, що взагалі, от, якщо ви відчуваєте, що в нас такі певні парадокси, коли ми розмовляємо зараз, так? Ніби до школи не йдуть, тому що статусу нема, а зі школи не йдуть, тому що вони відчувають, що статус є. І тримаються за місце, так. І мені здається, що тут треба дивитися не взагалі, а дуже конкретно по кожній школі. Тому що кожна школа, там, от кожна школа, кожен колектив, кожна команда –
там є свої питання, чому люди йдуть, чи не йдуть, чи працюють, чи не працюють. Стосовно, і давайте так, це ж не питання цього року, так? Так. Це, мені здається, що така, ну, сива борода просто у цього питання. І це означає, що, напевно, ми також не можемо це вирішити дуже швидко. Тому що, якщо там причина дуже довга, то нам треба якось також певний час, щоб ту інерцію зрушити з місця, так? І мені здається, що гроші можна знайти, тому що я знаю певні схеми, коли... І це дуже важливо про це також казати, що я знаю деяких освітян, які погано навчають на уроках для того, щоб потім мати години репетиторства. Так, ви попередили моє питання, що розумієте? Дуже багато, тобто, так, вимушені звертатися, так, за додатковими. Я тут наче захищав вчителів, казав, що булінг, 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 дивіться, булінг кого? Булінг тих прогресивних освітян, які намагаються щось змінити, так? Угу. А тих, хто там сидить давно, то булінгу нема. Угу. А разом з тим, я хочу, щоб ми також розуміли, що треба повернути відповідальність освітянам, тому що якщо вони, я розумію, що ми всі з вами народилися в такій культурі терпіння, тому що там я хочу до туалету, терпи, я хочу там щось сказати, не можна там. І от тебе треба терпіти, і це вже наче норма така, так? Що це так і повинно бути, і мені просто треба терпіти все це. І дивіться, якщо терпіти всі ці умови в школах, які відбуваються. Якщо я освітянин, це означає, що повинно бути там то шкірою просто, для того, щоб просто вижити там якось. А я не вірю, що товстошкірий освітянин – це дуже гарний освітянин для наших дітей. Тому що мені байдуже тоді, що у тебе болить, що ти хочеш. Ну так, про людяність тут вже тут не точно, говорить. Ну, про емоційний немає. Інтелект немає. Не кажемо. І тут, я просто, мені здається, що тут є певна паска, якщо ми будемо говорити це в загальному такому сенсі, розумієте? І ми не зможемо знайти рішення, як також не знаходять рішення, наприклад, до кінця місто чи міністерство. Тому що це, врешті-решт, мені здається, залежить від того, дивіться, навіть якщо дуже складні умови, це залежить від того, хто є лідером в школі. Тому що якщо навіть все погано, навіть якщо все погано, я не знаю, можна згадати лихі часи, коли війна, голод і таке інше. Люди продовжували навчати людей. І мені здається, що те, що штовхає людей до того, щоб бути освітянином, зараз особливо, це те, що вони не можуть не робити це. Розумієте? Якщо от вже така є мотивація, є електронна дошка, немає електронної дошки. Так, це дуже, ну, спростить, напевно, сам процес. Згадується приклад Африки, коли вчитель комп'ютера немає, а він розписав повністю на дошці, нібито є комп'ютер. Саме вчитель з Африки, він став вчителем року. За версією. Тобто це тільки поклик серця є. Це рухає. І, напевно, ми можемо зрозуміти, що саме робити, якщо ми будемо розглядати якийсь певний колектив і їх певні проблеми. Але, ну, спробуємо. Давайте подивимося підсумки. Прошу. Інтерактиву, чому вчителі не йдуть. Більшість, 73%, не йдуть до школи, тому що низька зарплата. Підбиваючи підсумки, все ж таки хотілося б почути 6 сотень вакантних місць, так, озвучили у департаменті міської освіти, тобто бракує 628 педагогів. А це значить, що інші педагоги перевантажуються, і це, звісно, позначається на якості викладання. Що з цим можна робити, якщо можна, коротко резюмуючи? Займатися кадровим резервом. И готовить педагогов, ну, начиная там с 3-4 курса педагогического университета нашего, и не только колледжа. Безусловно, должны быть городские программы и внимание городских властей к проблемам образования и учебных заведений должно быть намного выше. Это должно стать приоритетом. Вот в нынешней ситуации в Украине образование должно стать приоритетом. Нужно поднимать экономику ради, в том числе, образования.
да, и создавать условия, при которых учитель может развиваться, потому что сейчас для нового поколения, в том числе учителей, не только детей, ведь учителя, молодые учителя, это вчерашние дети, да, для них очень важно развиваться, для них очень важно быть, соответствовать времени и так далее, то есть давать возможности для развития, и чтобы это было не такое нафталиновое, да, обучение, авторитарное, опять же, которое по сей день происходит там, в институтах усовершенствования учителей. Mm-hmm. Современное обучение, у нас действительно огромное количество возможностей, и просто создается такой миф, что вот все то, что не в институте усовершенствования, это все это от нечистого. Да. Вот, но это правда, это конкретные примеры, да, то есть людей просто, ну, ну, вот сторонницы, которые ходят еще куда-то, Игорь абсолютно правильно говорит. Это такое же можно разуметь, там еще там торгуешься с годы, ты там еще потом с программой. Что все было, ну, там программы намного сильнее, чем вот в каких-то, да, там частных компаниях или там социальные инициативы, их огромное количество. Я лично организовывала тренинги на коммерческой основе, привозила за свои деньги тренеров и готова была обучить бесплатно учителей государственных школ, ну, к нам приезжало, может быть, 5 человек, мы давали 15 мест. Mm-hmm. Бесплатно. Я подтверждаю. С сертификатом и так далее. Да. Понимаете? То есть нужно менять подход. И я полностью согласна, что все зависит от лидера школы. Это очень важно и очень нужно. И действительно, каждую конкретную школу можно сделать самой лучшей. Я в этом уверена. И государственную, и коммунальную тоже. Ольга? Ну, по-перше, я згодна, щоб директорам школи не заважали, бо є дуже успішні директори, які можуть дійсно організувати навчальний процес, підібрати кадри. Але для того, щоб дійсно освітяни йшли до школи, в комунальні заклади, бо без комунальних закладів ми не можемо також існувати. І це, слухайте, наша власність з вами, ми повинні нею опікуватися. Я хочу сказати, що дійсно повинна бути в першу чергу прийнята міська програма, яка б заохочувала, стимулювала вчителів вчити. І, звичайно, без реформування вищої школи, підходу до викладання, до методологій, ми не отримаємо фахових людей, фахових освітян, тому цим також треба займатися, але це вже державний рівень. Тому тут такі два напрямки. Державний рівень щодо вищої школи, беззаперечно, це те, що ми втратили, і треба вже наздоганяти, часу немає. І друге, це місто повинно полюбити вчителів грошима. І, знаєте, оцей стереотип, що школа є бізнесом, треба ламати. Бо в нас зараз немає освіти в школах. Ну, я не говорю про всі школи, я взагалі це не хочу абсолютно нікого обіжати, але я розумію, що це перетворилося в бізнес. І знаєте, ще який момент дуже заважає вчителям саме, бо вони втомлюються, вони також люди. Ну, вибачте, по 47 дітей Звичайно. В класі. Угу. Це ненормально. Ти не можеш навчити, ти не можеш отримувати задоволення від процесу, яким ти живеш. Тим більше я знаю багато вчителів, які просто живуть своєю роботою. Слухайте, вони просто живуть, в них вже голосових зв'язок немає, бо вони постійно ж говорять. Але вони живуть і на ту мізерну зарплату. І, можливо, вони там репетують, да, репетиторством займаються. Але ці люди люблять свою роботу. Але ми повинні створити комфортні умови. Це 30 чоловік в класі, як це визначено законодавством. Треба менше, будь ласка, але для цього треба будувати школи і садки, звичайно, розвивати інфраструктуру. Тому в нас попереду дуже багато завдань, і ми тільки разом повинні, я маю на увазі, це місцева влада в центрі, це безпосередньо громадські діячі і батьківські комітети, які повинні перетворитися з зібрання, це, знаєте, такого мішка, який збирає кошти. Батьківські комітети повинні думати про просвіту, про підвищення рівня навчання, навчального процесу в школах і допомагати. І заключне слово ваше, хвилинка, так. Будь ласка. Чи це погано, що не вистачає освітян? Так. Чи це нормально, що не вистачає освітян? Так, це нормально, що не вистачає освітян. Чому? Тому що взагалі зараз талантів не вистачає в інших сферах також. Що доброго в тому, що не вистачає освітян? Мені здається, що ця така певна криза, яка існує, цей виклик, який ми зараз маємо, якраз він може нас підштовхнути до того, щоб ми всі разом вирішили це питання. Тому що не лише школа може зробити з дитини людину. Там велика роль батьків на 100%. А не лише просто школа, а місто також.
І мені здається, що те, що зараз у нас відбувається, це означає, що нам треба шукати якісь нові рішення, яких не було. Якщо ми говоримо про там, трішечки іншу сферу, це державні музеї, наприклад, для нас це нормально. А в світі зазвичай немає державних музеїв, це приватні музеї чи музеї, які за рахунок громади підтримуються. Можливо, це наш шлях щодо освітньої школи, я не знаю. Тому я дуже позитивно ставлюся до того, тому що мені здається, що зараз якраз всіх ми маємо відчути ту велику мотивацію, щоб згуртуватися разом, і кожен повинен робити свою справу просто. Дякую вам за цікаву, змістовну і важливу розмову. Студію провела я, Світлана Пензова. За 5 хвилин новини на 7-му, тож не перемикайтеся. Дякуємо вам. Дякую вам. Дякую.